Починається вже сніг, не знаю видно чи ні, але починає трішки падати. Справжній сніг починається. Ультралайт. Друзі, запрошую, невеличкий похід. У мене є 6 днів. Рюкзак автономний. Їжі там також на 6 днів. Можливо 5, але скоріш за все 6. Є якийсь план, звичайно, але бачите, яка погода. А я ще не на жодному хребті. Тут, мабуть, 1200 зараз, 1100. Ось, стартанув я з Яремче, доїхав жахливо, взагалі не виспався, іду, засинаю, йшов дощ, зараз іде сніг. Я стартанув з Яремче, йду на Синячку, потім по цьому хребті, там не знаю як він називається, я там не був, до речі. Ось, потім на Чортку і на Стару Гуту. Ну, це звичайно не все, але початок. Але сьогодні я вирішив, що я не зможу багато йти, бо я просто засинаю, хоча дуже гарно зараз. Дуже. Але я все одно засинаю. Вирішив сьогодні десь біля 20 кілометрів. Там має бути якась хатинка. Подивимося, якщо вона ок, то я залишусь там. Якщо ні, ну тоді десь там трішки спущусь вниз і заночую. Рюкзак у мене базова вага цей раз 2,8 кілограми. Там точно буде лайтпаку чи 2,5. Щось таке. Ось так я кидаюсь цифрами. Але просто що не було зараз якось супер важливо, тому що я взяв із собою важкий квілт, важкий килимок, щоб потестити трішки, щоб ще раз з ними. І потім там через місяць зробити десь огляд, через місяць-півтора. Ось, і тому це, ну і звичайно, що ось куртка, вона теж трішки важкувата, але погодні умови такі, що вона пригодиться. Вона буде вітер, мабуть, на хребту, і вона трішки краще впорається, ніж інші мої куртки. Тож, якось так. Подивимося, як буде, але поки що погода мені супер подобається.
Добре, що та хатинка тут була. Бо, якщо чесно, я трохи такого, де по суті весь мокрий. Тут такий ліс, що не розпалиш просто вогнище. Дров не було тут, але я щось знайшов. Ну, вони були, але великі. Я так їх і розпалив, потім вставив їх туди, бо може не зовсім правильно, але ну, я хотів не то, щоб зігрітись, бо я б, в принципі, в мене все є, щоб зігрітись, але щоб висушити все на завтра. Звичайно, завтра знову буде все мокре. Хоча ну, там не передавали, що буде прям дощ якийсь іти. Сьогодні ж, по суті, був і дощ, і сніг, і потім мокрий сніг, і зараз таке каша. Ну, коротше, сказати, що прям все прям мокре було, ну, не зовсім, как би. Але просто как-то холодно. Терма, що була під курткою, знизу трішки мокра. Шорти мокрі зверху. Ну і терма, штани були мокрі трішки знизу, але нічого. Ну і зверху трішки мокрі були, але нічого. Все, але найголовніше, я щось не підготувався стосовно рукавиць, тож вони у мене такі собі. Намокло все і не дуже приємно було йти. Але зараз все добре, я вже 3 казанка випив чаю, трішки поїв, вже розклав тут свій килимок і квілт. Я дуже хочу спати, але я ще тримаю, щоб не прокинутись в 2, хоча б в 5, щоб вийти. Сьогодні пройшов 22 кілометри, ну як на перший день, ну ніби ок, норм. Завтра буде десь 35 кілометрів, подивимось. 35 кілометрів завтра до, можливо, навіть трішки більше, до Старої Гути. Через хребет. Завтра буде спуск, і потім підйом, і вже по хребту. Чи там не по хребту, подивимося, як там піду. Ось, але 35 трішки є, то подивимося, як там буде, як, скоріш за все, буде така сама погода, як і сьогодні. Хоча б не падало, і вже буде добре. Сніг іде ще більше. Якщо завтра не скінчиться, то буде по пояс. Дуже гарно. Сьома ранку стартую. Дуже важко йти, ось таке все понависало і мусиш боротись як з вітряними мельницями. Вже можна було б вдягнути і кошки, слизько. У мене таке відчуття, що можливо прийдеться повертатися і шукати іншу дорогу, бо я просто як черепаха йду серед цих
завалів. Там немає ні початку, ні кінця. Дуже гарно і тиша. Просто нічого не чутно. Знову завали. Шлях трафі. Трішки блуданув. Немає тут тропи, яка є на треку. Бо я йду не знаю по якій, коротше, я йду. Пішов не зовсім по дорозі, бо по дорозі не було можливо йти. Ось там взагалі одні калюжі. І калюжі такі, що не можна пройти. Плюс всі дерева висять над тобою. Тож таке собі мероприятие. Вирішив трішки піти іншим шляхом, а воно ось так. Коротше, сьогодні буде день, щоб вийти, походу. 5 кілометрів будуть дуже довгими. Але нічого, пригода. Підйом на чортку, чи якось так. Трішки підйом і там вже сніг буде. Майже 1000 метрів зараз висота. Сніг вже пішов. Здається, не дуже багато його, але ось як ветки. О, яка важка. Класно. От валить. Але краще, ніж дощ. Ось такі дерева. Ну це просто пройти нереально тут. Треба ось обходити. Але це одне дерево. Коли їх реально багато, наприклад, я зараз обходив метрів 100, це просто жах. Треба йти. От я йшов тією там стороною по снігу і ну, його там насправді дофіга. І з прогнозом погоди я трішки не доглядів, я знав, що буде сніг, але я думав, що він буде високо. Такий був прогноз на модному сайті. А виходить, зараз я йду ось так. Не взяв амаші і ну, це не дуже приємно. Треба сьогодні буде купувати якісь пакети. Ось така фігня. Ще трішки до чортки і там вже більш по хребту
до Старої Гути. Зараз насправді так мало приємно з ногами, бо там трохи його є. Напевно, пакет би трішки підкоректував. Це було б добре. З іншої сторони, ну, нічого страшного немає. Триндець. Вся дорога. Курно. Не туди пішов. Пройшов майже кілометр. Але не туди. Ну дійсно, як я міг пропустити стежку? Ось така срака. Взагалі нереально пройти. Треба буде якось повертати, я не знаю як тут. І не обійти, воно все там. Однаково. О, тропа тут іде, але вона не йде. Я просто отак от по азімуту йду, але прикол в тому, що я ніби бачу світло в кінці тунелю, тільки, сука, тунель не кінчається. Там прикол в чому, що до дороги метра 3. Я не знаю, бачите ви чи ні. І взагалі не зрозуміло, як там залізти. О. Стільки часу згубив. Курда. І здається ж небагато снігу, але дивіться, ось ця фігня. Тут його просто багато. Він важкий, такий важкий, що триндець. Ось такою фігньою я йшов зверху. І зараз ще скільки, не знаю, ось тут треба пройти. Тож камеру ховаю, бо не знаю як це. Бля, а тут точно триндець. Тут взагалі не зрозуміло. Ну, ще одну годину потратив, вибираючи з тих кущів, бо, блін, ну це, звісно, ти ніс не бачиш. Навіть там знак, він не рятує, ти розумієш, куди йти, але що йти, якщо ось так. І година, зранку година, зараз година. Ще щось попереду, тож ще трішки, тож часу трішки я потратив, але насправді я люблю таке, щоб десь там лазити, дуже прикольно. І тут дуже тихо, здесь птиці не поють. Сука. Це ніколи не закінчиться. Ой, бляха. Ніколи. 7 коло аду пішло. Знову ці штуки. Я просто вже втомився від них. Мене там на ногах, мабуть, від того, що я роблю ось так.
У мене там, мабуть, сінці вже. Але дуже незвична, офігезна атмосфера. Тут же замість снігу дощ іде. Дуже класно. Як не підеш, то дощ. Як не дощ, то сніг, а потім дощ. Третій день стартую з Гути. Є офігенна історія, але розповім її пізніше. Зараз піднімаюся зараз на середню полонину. План був такий, що я по жовтому маршруту, я ніколи не ходив там, спуститися в Осмолоду. Але подивлюся, як буде, можливо, піднімусь на високу і вже звідти спущусь в Осмолоду. Але план такий був, щоб спуститися в Осмолоду по жовтому, бо ніколи там не був. А потім, можливо, піднятися на Плісце, але якщо встигну. Але не ночувати на Плісце, а я хотів там зробити траверс по Поді, всі кільця цього. І там є десь хатина, якщо вона там є в нормальному стані, там можливо заночувати. Але це такий план, бо сьогодні вийшов трішки пізніше, це майже 9. Була пригода, поки про неї розповідати не буду, тому що у мене вчора був дуже такий незвичний вечір. Колись розповім, можливо, колись в думках легкохода розповім цю історію, бо вона дуже така показова. Ну що, добрий день. Починається знову курда. Зараз буду знову мокрий.
красота. Дуже гарно. Хоча моменти з гамашами, що я їх не взяв, це я, звісно, лошара. Я думав дійти до середньої і піти на ігравець, чи високу. Але я там просто не пройду, бо не тому що там снігу, бо і так воно мокре, ноги. Але тому що ось ці дерева будуть на всьому шляху по цьому траверсу наверх. Тож піду, як раніше було заплановано. Хоча, звісно, було б круто піднятися на високу. Ось. План такий, що я спускаюсь в Осмолоду по жовтому. І, скоріш за все, я не пройду також траверс там, де я хотів зліва Попадійське кільце пройти. Бо просто я думаю, що буде там дуже багато снігу. Тим більш вище, ніж зараз я тут. І що? Буду я, напевно, йти з Осмолоди на... План був також пройти там по кінець Гаргану і вийти на Круглу і туди далі піти. Але також я не знаю, як воно буде. Але у мене просто буде зараз... Я дійду до підйому сьогодні, так сподіваюсь. І завтра вже буду підійматися. Якщо просто там не вийде, ну я заверну назад і піду до Осмолоди. Але хотілося б, звичайно, пройти. Але я вже до половини, як, ноги, звичайно, мокрі, але вже і тут відчуваю, бо йшов тими деревами, які повалені від снігу. Він дуже важкий, що триндець. Якось так. Але гарно, просто неймовірно. Просто неймовірно. І розумію, що там через пару днів, можливо, цього всього не буде, бо там передають якісь 15 градусів, то, напевно, вже не буде. Середня. До речі, ще трішки. І, мабуть, не буде цієї середньої. У мене є фотка, якщо знайду, це був другий або перший. Як це він назвався? Там, що про походи організовував, було 50 людей. Ось залишились. Але ось цього всього, мабуть, не було. Я пам'ятаю, тент мій стояв там. А тут, як знайду, фотка була 50 людей замість цих йолок. Зараз до місця, де буде, ось там буде наліво на високу, а вниз, там трішки правіше, на Осмолоду. Але мені треба пройти 80 метрів. 80. Але там просто все завалено снігом. І якщо всі траверси такі будуть, то я просто, я буду не в стані це пройти. Одну перепону пройшов. Бачимо, чи буде. Можливо, більше нема. Це чудово. Насправді чудово. Ось така штука. А ще, окрім гамаш, потрібно було б такі кішки, чи як такі на кросівки. Було б дуже добре. Ось. Знову невеличка тут перепона. Ось тут висока, але, кажу, там просто буде завалено. І я піду на ось Кузьмінець, це, власне, на Осмолоду.
Як я і думав, маршрут тут зійшовся, але там взагалі нічого немає. Добре, що не пішов, бо там взагалі там просто каміння, дерева і все лежать. А тут гарна стежина. Осмолода. Щось знов не додивився. Там ще 3 кілометри до Осмолоди від цього спуску. Тож ще 3 кілометри до Осмолоди. Всім добрий ранок, вирушив з Осмолоди. На 8 кілометрів я раніше заночував вчора після багетів гарячих і чаю в магазині. Я там і залишився, бо вже не хотілося йти на холод. Тож зараз десь 7 ранку вирушив з Осмолоди. Дійду до того повороту, куди потрібно, і там вже вирішу, як я піду. Можливо, побачимо. І в мене такий собі план. Піду там, де не ходив, точно. Спробую піти там, де не ходив. Тож якось так. Трішки шкода зараз, вже шкода, що не пішов вчора і треба наздогнати. Думав вийти о 6, але о 6 був дощ і 5:30 був дощ. Я просто почекав майже до 7 і пішов. Я не казав, але спочатку походу у мене є проблема з мозолями. Це другий раз в житті, коли були мозолі в поході. І знову та ж сама проблема, але я щось не подивився. Я купив кросівки на OLX. Ось ці. Вони насправді офігезні. Вони з Гортексом і зараз в них йти саме то. Але, як і в тих кросівках, що були колись, нап'ятник зроблений. Знутрі була дирка і вони гарно все зашили. Але це, власне, мені краще, щоб там була дирка. І я побачив це, відчув це в перший день, коли вже трішки пройшов. Я розірвав ту, що вони там наклеїли, але це вже не допомагає і вони розростаються. І кожен крок я відчуваю, особливо на початку маршруту, на початку дня. Кожен крок відчувається, кожен крок болить. Що я вирішив? Я вирішив, що є чорний маршрут на Баревку і є збоку справа маршрут на кінець Гаргану чи Гарган. Ось. Але я вирішив, що піду по середині. Я ніколи тут не ходив, не знаю, як там воно, чи там взагалі яка дорога там є.
чи вона є. Ні Гаргану не здамся, ні Боревці. Піду на круглу відразу. Низом і потім там водоспад якийсь. І потім підйом на круглу. Подивимось, що за підйом і що за водоспад. Тож, друзі, туди пішов маршрут на Боревку, Сивулі, а я піду так до водоспаду, а потім вверх. Відчуття, що наверху, мені здається, вже снігу немає, бо не видно взагалі нічого. Ви, мабуть, не бачите, але я бачу. Сніг все ж таки там є. Зараз рівно 1000 метрів і починається сніг. Ви, напевно, не бачите, але тут вже є. Але дощ також йде. Трішки, але йде. Дійшов до водопаду, не знаю, де цей водоспад, але тут є розвілка на 2 маршрути. То я трішки не туди пішов, зараз повертаюся і буду пробувати йти. 2,8 десь біля 3 кілометрів до круглої до верху. Якщо б не дощ, а він іде з бульбашками, має йти довго. Прогноз був 76%. Цілий день. Звичайно, що це таке собі. Але поки ще не зовсім змерз та намок, то ніби і норм іде. Це, мабуть, не водоспад, але десь він трішки в іншому, мабуть, місці. Але це не важливо. Водоспад. Дорога ніби пряма, але вона така, норм, що не роз'їжджена великими машинами. Тож йти приємно, нормально, ось така. Я дуже люблю такі луки зелені. Зараз трішки вище починається сніг. Можливо, буде трішки слизько. А може дощ скінчиться там трішки вище. Подивимось. Тут дуже гарно, такий якийсь спокій. Якби тут не маршрут, і це дуже класне відчуття, що тут не маршрут. Коротше, не повернув там, де треба. І пройшов вже метрів 500, але трішки з набором, тож подумав, що не буду я йти назад, збрасувати висоту. Зараз просто чухаю по азімуту вверх і по карті, що маю вийти на маршрут трішки в бік, де мені потрібно, але на маршрут, який йде там на круглу. Ну і мені на круглу не потрібно буде, я там трішки знову пройдусь напрямки, побачу. Надіюсь, зараз вийду.
Що показує, десь я половину вже пройшов до маршруту. Але якщо чесно, якби тут було трішки більше і кілометражу, то то стане незвично. Бо не ходиться постійно якось там по єбіням. Так, ідеш все одно, де є якась там тропа, хоча якась там на мапі. Зараз її нема. І відчуття, зараз ні, зараз нормальне відчуття. Але якщо б треба було пройти так пару кілометрів, 3, то було б трішки стрьомно. Ось. Але я задоволений, що сюди пішов, бо тут дуже гарно. Ну що, ось я і вийшов на якусь полонинку. Там з метрів 100 йде маршрут ось так. Туди на круглу, а туди не пам'ятаю. Ось. Далі мені потрібно сьогодні потрапити на Товпиширка чи Тавпиширка, якось так. І мені потрібно піти зараз до круглої, і там буде маршрут, туди буде йти. Туди. Але так як я вже йшов звідти по азімуту, без тропи, тож я думаю, що я трішки зараз спробую принаймні так зрізати. По мапі виглядає, що, не знаю, метрів 300-400, і я маю вийти на цей маршрут, який йде в обхід. А мені ніби не потрібно в обхід. Тож якось так. Дуже круто зайшли, я дуже задоволений. Підхід був дуже довгий до цього підйому, але цей підйом був класний. Відчувається таке, насправді, де, можливо, хтось там і ходить з лісників, грибників, але відчуття таке офігенне, що нікого тут немає і така тиша. Взагалі цей похід такий з тишею асоціюється, окрім одного моменту. Погода з вчорайшим, зіпсулася страшно. Потеплішала і вже сніг не такий, і сніг не такий гарний, якщо вчора ще можна було спокійно ночувати там біля високої, можна було б ночувати, бо був такий, відчувався такий морозець, сніг такий вже збивався трішки, ось, такий сухий. А зараз все мокре, і пофіг на якій ти висоті, чи вверху, чи внизу, тож якось так. Не було нічого складного з'єднатися з цим маршрутом, бо тут я почав просто спускатися, але тут вже натоптано. Причому так вже нормально натоптано, тож я думаю, зараз спокійно вийду на той маршрут, який мені потрібно на спуск, чи там спуск на Товпиширку. Взагалі цей похід я пройшовся, іду в більшості там, де не був. І це прикольно. І як я хотів, щоб це було яким. Я її знайшов, але вона ось така. Тут зараз дуже по снігу і хоча може тут буде трішки краще. Треба бути готовим, що буду мокрий увесь. Я в принципі і так мокрий. Але хотілося б, щоб було менше. Але тут ніяк, аж ніяк не вийде. Ще, друзі, нічого не сказав про спідницю. Це просто, я не знаю, хто її ще не придбав. Це новий рівень, курне. Я кожен раз дивуюсь, наскільки вона офігезно працює. Ось зараз я весь мокрий.
Звичайно, що щось там трапляє до кросівок, але кросівки і так вже мокрі. Але коли ось, наприклад, по снігу йшов вчора, 40 см мокра спідниця, але ж всередині у мене все сухо. І простору більше. По суті, я завжди йду в спідниці. Дуже рідко, де я там її знімав, але 99% маршруту я просто йду зараз в спідниці. Ну і в куртці, звичайно, що в куртці. Добре, що я не взяв куртку, хотів взяти легшу, але добре, що не взяв, бо я б вже поїхав би додому. Тако. Ось так виглядає зараз спуск. Мені потрібно дійти, на мапі ця стежка є. Ну, типу стежка є. Ось. Але потім вона повертає направо, а мені потрібно прямо. І прямо на мапі не показано, що я можу перейти цей струмок і з'єднатися з наступним маршрутом. Але я думаю, що спробую, бо вже робив зараз так. Тож подивимося. Тут десь 1,5 кілометри ось такої дороги, а потім там насправді не дуже багато, там щось біля кілометру, мабуть, щоб з'єднатися з маршрутом, який буде йти на Товпиширку з Рощини, так, чи з Пекла, щось таке. Так що якось так, подивимось, як буде, але часу у мене багато, зараз тільки 12, чи може трішки по 12. Ну і норм, можна йти, не поспішаючи зараз, бо тут дуже слизько. На Товпиширці, принаймні я там також не був, там по мапі є якийсь навіс, можливо я там затримуюсь і порозмишляю, куди піду далі. Люблю ходити по річці, по річкам. Мені дуже подобаються ось такі річки, через які можна пройти. Я пам'ятаю Черемош, як ми там 30 кілометрів по річках. Це дуже класно, мені це дуже подобається. Тут вже стає дуже гарно, вирубка якась проходить, починається ліс, і там ліс. Зараз мені ще 600 метрів і буду відходити десь від цієї тропи. Трішки пройшов і вже весь мокрий. Все мокре. Це відкриті під пахами, що відкрито, налило вже води. Але це ще, мабуть, не все.
на перевалі Легіонів води не було. Тож йду до першої полонинки, на якої буде вода. Це або ось 2,5 кілометри, забув як, або там перед Пантерем чи полонина Пантер. Там вже точно є вода. Ну що, все-таки я дохожу до цієї полонинки Пантер чи Пантир. Там точно вже має бути вода. І власне тут зараз і зупинюся. На той полонині попередній була вода, але вона була така собі. Там треба було дуже сильно щось з нею робити. Тож я пішов на наступну полонину. Якщо чесно, то сильно задовбався, просто трендець. Тут якийсь дот. Що це? З Першої світової. Тож зараз пойду перевдягнуся та трішки щось починає такий дощик. Але спробую все ж таки приготувати ще на вогнищі, щоб поїсти газ трошки зекономлю. Сьома ранку, ночівля була бурхливою, вітер був сильний, я щось в такому місці ще встановив, що прям цей тент школобатило, але прикол в тому, що і трішки дощик був, але не страшно. Витримали всі кілочки по 13 см чи 12, ось таке. Тож все витримали. Зараз йду в сторону Братківської, тобто на Братківську, десь 10 чи 12 кілометрів. Тож до зустрічі, коли буде світло. Оце то поїхав. От тако. Дуже холодно зробилось. Трындець. Вітер мокрий, холодний. До речі, вночі було 2. І сиро. Але було офігенно, було добре. Я взагалі навіть не було натяку на те, що підмерзаю. Але зараз трохи є, спотнів. Підйом такий був нормальний. І зараз тут вітруганчик дує. Да я как-то так, прохолодненько. Дуже важкий траверс. Ніби нічого такого, але вже кросівки не витримують. Слизько. Декілька разів просто з'їжджав. Пригодилися кишки для кросівок зараз. Дуже довго там іду.
важко місцями йти, бо ну, корка вже є. Тут так не видно, але видно, вже корка є. І кожен крок це ого-го. Я спочатку хотів з Братківської піти на Чорноклеву і на Плоску, але вирішив трішки змінити маршрут. Буду перед Малою Братківською, поверну наліво і піду в сторону до Бистриці. Але не піду в Бистрицю. Раніше поверну, там є якісь тропи, побачимо, що за тропи, які можуть вивести власне на Плоску. Але то не завтра, це завтра вже буде. Сьогодні я десь спущусь, де немає снігу, бо я, якщо чесно, вже втомився. Коли отак іду, що немає снігу, здається, дуже-дуже легко ногам. Тут починається спуск на Бистрицю. Що, місцями я вже пошкодував. Весь мокрий. Але надіюсь, що вийшов. Але це не точно. Зійшов я. Трохи, якщо чесно, зараз вже сумую, що можливо зараз думаю, треба було піти там далі. Ну тако, але вже точно ні. Спустився повністю мокрий, куртка, все від жерепу. Ну нічого, зараз спускаємось до якогось села, не пам'ятаю, як це на К, перед Бистрицею. І там піду лівіше і буду пробувати десь там піднятися на Плоску. Або десь там заночувати. Ну, скоріш за все, десь там заночувати. Трішки задумався, не туди повернув, тож маршрут поміняється. Іду зараз по такому срачі. Ось, але ну, просто не зайду в це село, я так побачу, що там можу обігнути, обійти і вийти туди, куди я планував. Тож не страшно.
Всім добрий ранок. Сьогодні дуже гарно виспався. Ліг десь біля 8 вчора. І прокинувся зараз 5:30, 5:15 десь прокинувся. Вирішив собі зробити сніданок і вийду, може, раніше просто. 6 година. Це просто жах. Метрів 300. Коротше, нема там цієї тропи, що по мапі є. Там все заросше дуже сильно. А я вирішив спробувати паралельно цієї тропи є такий потічок. І по мапі ніби він має вивезти мене туди. Тож буду пробувати, подивимось. Вам, мабуть, шкода не видно, щось світає повільно. Але я зараз просто єбеня. Ну, значить, план такий, що якщо я щось там не піде зараз, я просто повернусь цією самою дорогою назад. Да і все. Але поки що це отак виглядає. Бачите. Вибачте, але краще картинку зараз не зроблю. Можу точно сказати, що в більших єбенях в Карпатах я не був. Отак це все виглядає. Завали. У мене вже було декілька разів повернутися бажання. Але ну подивимось, поки можу йти, йду. Дуже важко сказати, чи я вже десь виходжу, чи ні. Але це було фігово. Це насправді було важко. Шкода, що трішки було темно. Нічого такого не засняв, хоча бачите, треба протерети якось камеру. Якась шмата в рюкзакі є. Але не зараз. Зараз я точно не хочу туди лізти. Пригода продовжується. Чи щаслив я? О, да. Боже. Я вже думав, що я хрен коли звідти вийду. Я так задовбався. Фу. Що просто неймовірно задовбався. Неймовірно. Але я дуже щаслив, навіть якщо тут буде вся дорога зараз глиною. Але буде шлях. Фу. Дятел. До того шляху, де йде з Чорної Клеви на плоску, 500 метрів залишилось. Ось такого. А потім вже звідти буде підйом на плоску. Там трохи є того, але після цього всього просто здається, що там ну вже така людна місцевина. Ну що, нарешті вийшов на той маршрут по кордону. 2,8 кілометри до Плоскої. Я, якщо чесно, так задовбаний, що я нібито цілий день вже пройшов. Набрав 7000. Спідницю потім покажу. Вона там вщент роздерта. Так незвично йти просто.
Чекаю якийсь подвох. Ні, тут вже все зрозуміло. Але та частина була дуже крута. Якби то, якби то було видно все. Зараз вже підйом, цей останній тут підйом на саму плоску. Виригіли. Вчора ось там був, це Мала Братківська. Плоска там, але ми не підемо на плоску. Зараз ось так. До тих домиків, а потім туди. Оце я приїхався звідти. Ось так. Ну що, друзі, закінчується наш похід. Я дуже сподіваюся, що він вам сподобався, бо мені він насправді дуже сподобався. Всім дякую за перегляд, слава Україні, пока-пока.